Друзья, в этом выпуске Валя расскажет о том, как надо готовиться к родам, и я хочу вставить своих 5 копеек в части мужского восприятия этого процесса. Всім привіт! Сьогодні середа, і ви знову на каналі «Бігуча банкіра». Але так як це середа, то сьогодні з вами я, Валентина Хмайко. Про що ми сьогодні говоримо? Сьогодні хотіла поговорити, так як пологи вже зовсім скоро, як підготувати себе морально до пологів, і як вони взагалі проходять, і як проходять вагітності. В мене вже наразі за плечима, я можу сказати, 2 вагітності дівчатками і 2 вагітності хлопчиками. Отже, чи є різниця між вагітністю дівчатками і хлопчиками і як себе підготувати до пологів? Про це ми сьогодні говоримо. Перша вагітність у мене була дівчинкою, другою хлопчик. І вже на другій вагітності я розуміла, що це все відбувається абсолютно не так, як було в перший раз з Соломією. Коли жінка вагітна дівчинкою, рівень жіночих гормонів в організмі, він збільшений, ну, не одразу, але він збільшений практично вдвоє. І жінка зазвичай, коли вагітна дівчинкою, вона більш емоційно чутлива, вона більше страждає на перепади настрою. У мене особисто під час 2 вагітностей дівчатками були сильні головні болі. Такі, що мені хотіли, мене дратувало, що хтось ходить поряд, будь ласка, вийдіть. Мене дратувало, не знаю, повітря, яке рухалося, запахи. Тобі важко від усього, що відбувається. Тобто тобі важко сприймати. Ну, я адекватна людина, але я розумію, що мені настільки погано, що хотілося так само заходити кудись в кімнатку, і щоб тебе ніхто не бачив. І оцей період вагітності просто перебути. Тому що коли була вагітна дівчатками, насолоди було отримувати важко, так як фізичні відчуття були набагато важчі. З Мирославою я проплакала, а з Соломією у мене були дуже сильні головні болі. І причиною тому, я думаю, що велика кількість жіночих гормонів. Згадайте, як кожен з нас веде себе перед місячними. Нам погано. Незрозуміло, чого, але нам погано. Тому що оці гормони у нас там всередині стрибають. Коли ти стосовно там сексуальних стосунків, що дуже часто, наприклад, там ображає чоловіків чи ще щось, коли жінка вагітна і в неї всередині подвійна кількість жіночих гормонів, вона взагалі відбувається в дуже дивному стані. Сказати, що в тебе є якась сильна сексуальна потреба, коли ти вагітна дівчинкою, я не можу сказати, що я там прямо, ну так, що, знаєте, серце спирає, ти так прямо хочеш, вже не дочекаєшся, коли той чоловік прийде додому. Тобі вистачає обіймів, і ти вже в них розм'якаєш. Тобі треба, щоб тебе як котеня обійняли, поцьомали отут в лобік, і ти щаслива. І більше мене, будь ласка, не чіпайте, бо мені всередині погано. А, до речі, ще одна була цікава штука. Всі ми, дівчатка, там позбавляємося якогось зайвого волосся. Так от, коли ти вагітна дівчинкою, я пам'ятаю, як я зробила епіляцію на руках, місяць нічого не росте. 2 місяці нічого не росте, взагалі нічого немає. Тобто, видно, ці жіночі гормони, їх так багато, що вони навіть блокують, ну, якісь там оці там маскулінні прояви, не знаю, там зайве волосся на тілі. Коли ти вагітний хлопчиком, це зовсім інша історія. По-перше, в мені було стільки енергії, що я там ходила на підборах, я працювала, у мене багато сил, мені не хотілося сидіти вдома. Ну, була якась нудота, але вона була мінімальна на перших етапах, і потім ти про неї забуваєш. Або так, як було, наприклад, під час цієї вагітності. Будь-яка блювота викликала у мене таку милу усмішку. Ось він цей токсикоз, так прикольно. Я могла прокинутися вночі, поблювати і подумати там, ну от, там, типа, така вона вагітність. Але при цьому це не було страждання. Стосовно там тих самих епіляцій, регулярно робиш кожен місяць, бо все воно нормально відростає. Це не те, що було з дівчатком. В тебе всередині не лише твої гормони, а ще чоловічі, бо там формується маленький хлопчик, майбутній чоловік. І воно все абсолютно по-інакшому впливає на тебе. Я ніколи не забуду, як я вперше відчула, я не знаю чому, я перше, напевно, тоді зрозуміла, що відбувається з чоловіками, коли вони бачать, наприклад, дуже красиву жінку, і в них просто летить дах. Це треба себе навчитися, напевно, стримувати. У мене були такі різкі напливи, це було ще там друга вагітність з Михайликом. Мені так хотілося чоловіка, мені так хотілося обіймів, мені так хотілося тертися об чоловіка. А я сижу в цьому спортивному залі, не розумів взагалі, що зі мною відбувається. У мене був шок, чесно. І я тоді подумала, що, напевно, десь так відчувають себе чоловіки, коли, ну,
дуже хочеться. Я собі так це пояснила. Але для мене тоді було повним відкриттям, що так настільки по-різному жінка сприймає свої якісь внутрішні сексуальні відчуття під час вагітності хлопчиками і дівчатками. Зараз четверта вагітність хлопчиком. Я, в принципі, якби там не проблема з ногою, активність моя все одно достатньо велика. І я прекрасно себе почуваю. Тому і роблю ось такі висновки. Що може вам підказати на те, кого чекаєте ви у себе? Пологи. Як можна до них готуватися і взагалі чи можна до них підготуватися? Ну от я пам'ятаю, коли я народжувала вперше, готувалась до пологів, я поняття не мала, ну, окрім фільмових картинок і там записів якихось в інтернеті, як люди народжують. Мама мені в деталях не розповідала. Коли я ходила на курси майбутнього материнства, практично завжди закінчувались вони фразами: ми бажаємо вам легких, приємних пологів. Іноді хтось сказав оргазмічних пологів. Бо, типу, нічого не бійтеся, це так прекрасно, це так. А коли ти опиняєшся в родовій залі, і ти розумієш, що ти взагалі, ну, ти шокований від того, що відбувається з твоїм тілом, у мене було відчуття, що мене хтось дурив дуже довго. А те, що зараз зі мною відбувається, це зовсім не те, про що мені і розповідали. Як тут можна отримати якісь оргазмічні штуки, якщо ти чуть не в якихось конвульсіях. Коли я готувалася до пологів, я, так як я медик за фахом, я, звичайно, поїхала на Петрівку, купила собі книжку за кушерство. І отут, так, всеретельно читала, мені було цікаво, як, що, куди дитина просувається. Це, звичайно, не давало ніяких моментів там по відчуттям, але фізіологію я для себе принаймні вивчила. Я зрозуміла, як воно і що. Вообще, надо дать должное, я был на 4 родах из 5 детей. 4 рода из 5 детей, да? Старший сын у меня родился в Нью-Йорке, 3 младших в Украине. Что я могу сказать? Ничего страшного нету. Две крайности, которые я встречал. Первая крайность: я боюсь, я... Вот надо из этого образа выйти. Смотрите, если вы хотите помочь своей любимой на родах, и ей это необходимо, и она вас об этом просит, то вам желательно там быть. Вам далеко не обязательно заглядывать там прям в писю, как вылазит этот плод, как она... Но ее надо гладить, ее надо целовать, ее надо успокаивать. Роды — это больно, роды — это долго, иногда, а иногда быстро. И поверьте мне, самое высокое, что может испытывать папа в момент, когда у него родился или дочь, или сын, это обрезать пуповину. Вы этот момент запомните навсегда. Не упускайте этой возможности. Вторая крайность, которая существует. Я знаю много малохольных, сердобольных папаш, которые входят на вот эти курсы подготовки, они там с мамами тусуются, вот эта движуха. Ну, я считаю, что это немножко... Ну, на самом деле, я не осуждаю, но я считаю, что это немножко too much. Основные высновок, какие я сделала после первых пологов, что это боль, який можна передихати, перетерпіти. Кричати не варто, тому що від цього легше не стає. Ти відпускаєш себе і починаєш просто в моменти, коли сильний біль з'являється і спазм, ти просто починаєш глибоко дихати. І ці спазми, цей біль, його просто треба видихнути. Ну от, це відпускає. З чим я можу порівняти? Кожна з нас, жінка, переживала момент болю під час місячних. Це приблизно те саме, тільки в 10 разів сильніше. Нічого страшного, такий ниючий, тупий біль, який ти просто передихаєш, тому що він, слава Богу, не монотонний, а він якимось такими періодичними штуками. Пункт другий. Виявляється, не у всіх жінок, але досить часто, коли розкривається шийка матки, у нас виникають відчуття нудоти і дуже часто рвоти. Так от, перше, свої пологи я всі проблювала. Я по-іншому це сказати не можу. Мені сказали, обов'язково поснідай, тому що пологи можуть тривати 6-8 годин. Ну, я з'їла гречану кашку, випила чай, і я так шкодувала про це, що наступну другу і третю вагітність я пила ніякий не чай, вода і більше нічого. Я зловила себе на думці, що я так довго народжувала перший раз лише тому, що, по-перше, соромно, ну ти лежиш, сидиш, такий напіврозкарячений, куча якихось незнайомих людей ходить. По-друге, коли дитина починає проходити через родові шляхи, до речі, хлопчики, які хочуть бути присутніми під час пологів своїх дружин, ви не там
стійте і дивіться, як воно вилазить. Ви будьте біля голови у дружини і допомагайте, тому що дружина часто під час болю не контролює свої рухи, емоції, потреби. І, наприклад, коли був момент переймів, і потрібно було виштовхувати дитину, мені було боляче, і я автоматично стискала ноги. Мені хотілося їх закрити, щоб туди ніхто не ліз і взагалі відчепіться від мене. А треба навпаки, мені лікар каже, розслаб ноги. І тоді я пам'ятаю, як я попросила Андрія, кажу, ти можеш, коли починається це все, просто притримати, дати мені зрозуміти, що мені не стискати потрібно коліна, а навпаки їх розвести для того, щоб дитина могла вийти. Бо коли ми стискаємо, ми травмуємо голову дитини і ми робимо родові шляхи вущими. Коли дитина проходить через родові шляхи і голова її вставляється і вже починає там потрошки виходити, фізіологічно дитина тисне на пряму кишку. І у жінки складається враження, що вона хоче сходити в туалет покакати. Ну от кажу так, як воно є. У мене був шок, тому що я тут начебто народжую, а там начебто в туалет хочу сходити. І мені настільки соромно, що я зараз там сконфужусь, я не знаю, там щось замащу, і взагалі це якось так незручно і некрасиво, що мене це дуже сильно стримувало, і я не дозволяла собі процесу йти абсолютно природньо. Так от, забийте під час пологів на якісь свої незручності. Вам лікар, потрібний момент, коли ви приїжджаєте в лікарню, він вам дає таку маленьку мікроклізмочку, і ви насправді вже все зробили. І навіть якщо раптом щось трапиться, трошки, яка вам різниця? Вам треба народити здорову, щасливу дитину. А лікарі, які вас приймають пологи, бачили і не таке. Нарешті, коли дитина народилася, ти відчуваєш таке якесь неймовірне полегшення, спустошення, вистражданість і щастя, яке тебе настільки переповнює, тому що ти начебто усвідомлював. Но ти не розумів до кінця, а тут ти бачиш, це живе створіння, о Боже, з твоїми очима. Ти чого так голосно? З носиком, з ротиком, воно там вже щось, це просто щось неймовірне. І коли я народила Соломію, у мене до шокуючих відчуттів було. Я подумала, Боже, яка вона велика, яка вона прекрасна. Якщо ви народжуєте в державній клініці, то, звичайно, є величезний список, величезний, він, правда, дуже великий, всього, що потрібно, включаючи там пільонки, пупові зажими. Якщо ви народжуєте в приватній лікарні, так як ми народжуємо там наразі в Лелеці, ми, підписуючи контракт, вже лікарня нас забезпечила цим великим списком. Тому я можу їхати в лікарню лише з паспортом, якщо Андрій хоче, відповідно, з договором, який у мене є, і з карткою вагітної. А Андрію, якщо він хоче бути присутнім, чоловік, якщо хоче бути присутнім під час ваших пологів, то йому потрібно зробити як мінімум флюорографію. Чого мені не вистачало? І що я вже поклала в сумку, вона стоїть на видному місці в коридорі для того, щоб при потребі не забути. От вона прямо на виході стоїть вже в тиждень. Тому що я в понеділок, коли випав перший сніг, поїхала на метро, і мені здавалося, що ввечері я вже готова їхати в лікарню. Ну, настільки гарно я себе почувала після метро. Що сюди обов'язково кладу і чого мені не вистачало. Обов'язково кладіть для себе якісь гігієнічні штучки. Тому що я, коли поїхала там без шампуня, без елементарної косметики, я себе відчувала на другий, на третій день такою зачуханою, мені хотілося помити волосся. Тому обов'язково візьміть для себе якісь гігієнічні свої штуки, які вам потрібні. Улюблений крем для тіла. Ну, тому що це маленький момент насолоди, який ви можете собі подарувати. Шампуні, косметичні засоби, креми, гігієнічна помада. Звичайно, у мене тут є одяг для дитини. У нас вже достатньо холодно, тому я запакувала сюди все, що потрібно. Красива сукня, в якій ви хочете виписуватись із лікарні. Щоб це не був, ви не були лосіни, в яких ви приїхали в лікарню, тому що ви їх натягнули в попахах, коли збиралися народжувати. Або, не дай Бог, у вас там відійшли води в цих лосінах, вони там висохли, вам треба знову їх вдягнути. Візьміть з собою окремо якусь красиву, комфортну сукню, яка точно не буде підкреслювати ваш ще не дуже естетичний, підтягнутий животик, але в якій вам буде красиво і комфортно. Вона теж має бути у вас тут. Звичайно, потрібно ще взяти як мінімум 6 комплектів одягу для дитини, тому що вона може замостити за день там не один, а 2 комплекти. Як мінімум 6 у вас має бути, тому що я з розрахунку на те, що ви 3 дні проведете в лікарні. Якщо це кесарев розтин, то відповідно тиждень. Штука, які рятують кожну жінку під час пологів. Про них не розповідають, але вони вкрай необхідні. Дивіться, якщо ви хочете швидше відновитися, то вам
дуже потрібні отакі корсетики. Ось такий післяпологовий корсет зручно вдягнути одразу в пологовому будинку. Він не має вас сильно затягувати, але він має підтримувати ваш животик і він набагато швидше дозволить вам відновити своє тіло. Є ще післяпологові трусики разом з корсетом, але одразу після пологів їх, звичайно, супер незручно носити. Вони ось таким бодіками, ось тут животиком. Їх незручно носити, але вони вже у вас мають бути. Тому що потім з дитиною на руках вам буде дуже незручно їх купувати. А, до речі, хочете класну музику? Забезпечте себе класною музикою. Нехай вона буде, і цю музику навіть можуть поставити в пологому, якщо ви народжуєте там в приватному. Якщо ви народжуєте разом з чотирма іншими жінками, то, звичайно, музикою там особливо вас ніхто забезпечувати не буде. Але в палаті ви можете собі вже там створити якийсь мінімальний комфорт. Фотоапарат. Це вже повісьте, будь ласка, на чоловіка. Можна, звичайно, на айфон. Але класні перші фото, зроблені там, в палаті, вони дарують неймовірні спогади на все життя. Все, начебто, розказала. Женщині дуже важливо осознавать, что вы рядом, что вы ей помогаете, что вы разделяете с ней эту проблематику. Например, то, что я практиковал, там, особенно со старшими детьми, да, я обеспечивал весь саппорт. Я там покупал все там, кровати, коляски, там, всякие все штуки, которые нужно были, и с ними приходил. Вот надо на вот это вот потратить время. Потратить время, силы, энергию. Выйдите из образа добытчика. Знаете, вот там мне навсегда засела в голову фраза Балашова о том, что, типа, дескать, рожать детей — это же не единственная функция для мужчин. Он добытчик, он воин. Херня собачья. Что главное в вашей жизни? Вы со временем придете к мысли о том, что именно ваши дети являются самым главными проектами в вашей жизни. Поэтому выйдите из образа добытчика, войдите в образ папы, немножко включитесь в процесс, а дальше примите решение о том, насколько вы хотите в нем оставаться, как глубоко хотите погружаться. Но в целом женщине будет очень приятно, если вы будете погружены в процесс. Потом, как только рождается ребенок, у нас с вами наступают тяжелые времена. Женщине нельзя секс практически целый месяц. Второе, она уставшая. Она немножко побитая, измученная. И у вас появляется новый член семьи, который все меняет. Режим дня, сон, все процессы, все меняет ребенок. Вот будьте готовы к этому. Потому что вот точно как раньше уже не будет. Будет как-то по-другому. И вот в этом как-то по-другому надо для себя сформулировать вот какой-то график. Вот не делайте то, о чем вы потом можете жалеть. Вот это, наверное, главный месседж, который я хотел бы вам сегодня дать. Приятного просмотра, ставьте палец. И, кстати, у нас вот выпуск с Андреем Ивановичем Садовым, он бьет все рекорды. Вот на момент, когда я записываю это видео, он уже набрал 210 тысяч просмотров, 4 миллиона минут просмотра, они подписаны, глубина просмотра 60%, 60% глубина просмотра. Это был женский день, женский выпуск, поэтому фобам, филам, не досмотревшим до конца, нечего там желчь гнать по поводу того, что вы подписывались на одно, а получили другое. Кутусик, у них просто дружин немає ще. Покажите это своим женщинам. Не обов'язково дружинам, може там мамам, женам, сестрам, дочерям. Що ти регочеш? Ну глянь, він знов туди заліз. На бретельку. Нічого не буде завертатися. А ти посоромився просто на бретельку. Ну молодець, що посоромився.